Паперові гривні замінять на металеві. Нацбанк збирається карбувати монети номіналом 2,5 гривень. Хоча саме виробництво монет дорожче, зате їх експлуатація дешевша, пояснив директор банкнотно-монетного двору Володимир Рашинський. Термін служби банкноти – максимум рік, а монети – 15 років. Як раніше повідомив Нацбанк, нині в грошовому обігу України перебуває готівки на загальну суму 307 мільярдів гривень. Монет – майже на 2 мільярди. Автогаз буде по 10 гривень за літр. Експерти прогнозують його подорожчання мінімум на 10%. За останній тиждень ціна вже злетіла в середньому на 80 копійок за літр і відчутно вдарила по кишені водіїв. Тільки в столиці свої автівки на автогаз переобладнали половина автовласників. Тільки що читав новини, водителі в шокі. Дороже стало їздити, звісно, але все одно дешевле, ніж на бензині. Основними причинами здорожчання експерти називають збої в постачанні імпорту з Росії та Білорусі. Оптова ціна росте, за нею роздрібна. Втім, такий ріст вартості зрідженого газу експерти не вважають катастрофічним. На сьогоднішній день бензин стоїть 21-24 гривні за літр. Тобто, відповідно, оптимальна ціна газу – це десь 11-12 гривень. Он остается намного дешевле, то есть даже если он будет стоить 10-50, это все равно будет подчеркивать его выгодность по отношению там, к бензину. Чекати, що ціна автогазу перевалить за 11 гривень, не варто, заспокоюють експерти, адже вигідним пропанове чи бутанове пальне залишається, допоки його вартість не перевищує половини вартості бензину. Українцям стане простіше купувати нерухомість або цінні папери за кордоном. В парламенті зареєстрували законопроект, яким пропонується звільнити інвестиції на суму до 50 тисяч євро від необхідності отримувати індивідуальні ліцензії Нацбанку. Як показує практика, отримання цієї індивідуальної ліцензії, вона триває по часу від 2 до 3 місяців, це мінімум, і потребує досить значного пакету документів, там більше 10 позицій. Тобто, якщо ви плануєте придбати якийсь будинок за кордоном, вартість якого до 50 тисяч євро, або вкласти в цінні папери якоїсь там розвиненої країни, то для цього отримати індивідуальну ліцензію не потрібно по даним нововведенням. В принципі, це може бути досить корисним. Я думаю, що в першу чергу це направлено на безпосередньо придбання нерухомості. За даними польської преси, в 2015 році українці у Польщі придбали 627 квартир і вийшли на друге місце в країні після німців. При цьому газета «Виборча» зазначає, що українці купують житло площею в середньому 58 квадратних метрів. Тобто це звичайні громадяни, а не бізнесмени чи олігархи.